Привіт! З вами програма «Детальне знайомство». Щороку восени свідома Європа на один день відмовляється від автомобілів. Скориставшись нагодою та в знак солідарності з європейськими природолюбами, ми вирішили протестувати цей велик. Але сьогодні для велопрогулянки занадто багато води. На жаль, є ще одна проблема. Сучасна людина насправді не може дозволити собі рухатися в темпі велосипедиста більше однієї доби. Інакше її життя просто таки зупиниться. Отже, треба шукати інший вихід. І такий вихід є. Щоправда, розраховувати нам варто не на власні ноги, а на інтелект і досвід інженерів. Це Peugeot 3008 і HDI. Уважний глядач згадає, що він вже був героєм нашої програми. Але це не зовсім так. Автомобіль, який ви бачите на екрані, інший, не такий, як усі. Це відповідь Peugeot на виклики нафтової кризи та глобального потепління. Французи називають його мікрогібридом, хоча справа тут не в його розмірах. Правду про цей автомобіль слід шукати під капотом. Система EHDI, которая сейчас устанавливается на некоторых автомобилях Peugeot, и в частности на Peugeot 3008, это такой усеченный гибрид, как мы называем. Фактически это дизель, это система тоже, опять же, в кавычках, рекуперации энергии. И третье – это система старт-стоп, когда при полной остановке автомобиля двигатель глушится, например, на светофоре. На Западе, в частности в Европе, системы старт and стоп, которые отключают двигатель на остановку, уже довольно распространенное явление, и многие европейцы себе уже не представляют современный автомобиль без нее. А Peugeot 3008 – это, пожалуй, один из первых относительно недорогих автомобилей на украинском рынке с этой системой. Зимой система вообще старт-энд-стоп не работает, потому что она работает только при плюсовых температурах. Соответственно, зимой вы не сможете экономить топливо. Оскільки ми вже заговорили про вміст підкапотного простору, саме час детально познайомитися із принципами роботи системи EHDI. Вона побудована на базі невеличкого 1,6-літрового дизельного двигуна потужністю лише 110 кінських сил. Утім, у будь-яких умовах ви не відчуєте себе, так би мовити, людиною з особливими потребами. Адже розгін до 100 км на годину за 12 секунд – цілком непоганий показник для сімейного авто. До того ж, не варто забувати, що люди зважені та відповідальні не ганятимуть за підлітками на мопедах, а скоріш піклуватимуться про чисте довкілля і власний бюджет. Саме тут нам на допомогу приходить згадана система рекуперації. Ідея проста. У звичайних автомобілях акумулятор заряджається від генератора весь час, допоки працює двигун. А отже, постійно відбирає на себе частину потужності і витрачає додаткове пальне. Але у будь-якого автомобіля є значний запас безкоштовної енергії – інерція. Система рекуперації 3008-го живиться саме з цього безкоштовного джерела. Вона вмикає генератор лише під час уповільнення автомобіля і перетворює інерцію на електрику, яка живить акумулятор. Таким чином економляться краплі такого коштовного пального. Інша сторона медалі – автоматика старт-стоп, яка вимикає двигун під час будь-якої зупинки автомобіля. Ідея зовсім не революційна. Якщо двигун не працює, він нічого не споживає. Втім, є одна важлива деталь – за потреби мотор повинен вмикатися просто миттєво. Уявімо буденний світлофор на найближчому перехресті. Як довго сусіди у потоці чекатимуть, поки ви крутитимете стартер своєї автівки? У випадку із системою EHDI – це питання стане риторичним, адже дизельний двигун 3008-го запускається за 0,4 секунди, тобто швидше, ніж будь-який водій встигне піднести руку до клаксона.
Блискавична швидкість можлива лише завдяки тому, що в нашому автомобілі є додаткова електрична батарея, яка живить стартер. Саме на неї працює система рекуперації, і саме вона відповідає за вчасний початок руху. Це, звичайно, не традиційний гібрид, але французів задовольняє навіть префікс «мікро». Зараз перед вами приклад змін, яких досягли розробники мікрогібрида. Peugeot 3008 з двигуном EHDI викидає в повітря за 1 кілометр 130 грамів двоокису вуглецю. Це приблизно стільки. Для порівняння, великий пафосний позашляховик з двигуном V8 начадить вдвічі більше. Більше, ніж 270 грамів на кілометр. Різниця очевидна. Що важливіше в наші сутужні часи – це витрати палива. Наш герой споживає в середньому 4,7 літра солярки на 100 кілометрів подоланого шляху. Попри це, як і раніше, він залишається дуже місткий та практичним. Зйомка автомобільної програми – справа дуже відповідальна. Заради гарної картинки ми не жаліємо ані сил, ані апаратури. Обладнання в нас справді багато. Отже, майно вже завантажене. Прошу всіх на борт. Це наші оператори Микола та Віталік. Їх робота – фільмувати автомобіль ззовні та зсередини. Проте зараз вони зручно влаштувалися на пасажирських місцях нашого вагон-снаряду. І не виказують ознак невдоволення. Позаду мене водій камера-кара нарешті вирішив відпочити від керма студійного пікапу. Їдемо гарно, м'яко. Дизельного двигуна майже не чутно. Гарна нагода послухати музику. Отже, 3008 запросто може грати роль телевізійного фургона, як і десятки інших ролей. Наприклад, бізнес-шатлу або всепогодньої сімейної автівки. Зрештою, навіть активні драйвери не вважатимуть його безпорадним. С точки зрения управляемости, 3008 EHDI практически ничем не отличается от известной нам бензиновой машины и уж тем более от известной нам дизельной машины. Это не спорткар, но это и не валкий внедорожник, не валкий кроссовер, что-то среднее. И на самом деле, чем выше скорость, тем больше кайфа на этом автомобиле. Конечно, Peugeot. Ну, да. А модель? Нет. Вообще. А, вообще, как насчет дизайна? Нравится? Дай посмотрим. Сейчас посмотрим. Мне нет. Мне нравится. Хорошая семейная машина, здоровая, помещается все. Крыша черная. Якщо чесно, я дуже погано розбираюсь в автомобілях. Мені подобається, вона біла, така сучасна, дизайн оптичний. З вигляду подобається. Я думаю, судячи з її розмірів, це родинна автівка, а вона орієнтована і на чоловіків, і на жінок, мені так здається, тому що дизайн такий універсальний. Так, це Peugeot. Що ви думаєте про це авто? Вам подобається? Yes, it's nice. I have a Peugeot myself in Denmark. Який саме? 407. То, что она особенная, по крайней мере, по мотору, я не знал изначально. А постфактум это оказалось очень приятным сюрпризом, как для меня. То есть изначально искалась машина дизельная. И это в этой комплектации была только такая. И как только я узнал уже во время езды, что
такое вот интересное изобретение есть, но мне очень понравилось. Это было просто приятное неожиданно. Довольно интересная эта опция, поэтому вот экологически чистые машины. Ну, во-первых, это большой шаг в Европу, так называемый. Ну, во-вторых, просто даже самому приятно, когда везде чисто и хорошо, и приятно. И когда воздух, ну, просто зря не коптится. Машина довольно экономична. Ну, скажем так, изначально, ну, расход был немного великоват. Но во время езды, в процессе, он уменьшается и уменьшается. Ну, скажем так, у друзей в основном выходит заправлять раза 4 в месяц свою машину. Я ее заправляю раз или два. Честно говоря, дико рад покупке данного девайса. Ну, у кого будет возможность, желание, ну и даже настроение, советую, берите, ребят, не пожалеете. Вещь супер. Андрій, дуже дякуємо за таке цікаве інтерв'ю. Це від першого автомобільного та компанії Peugeot вам на пам'ять, так як ви вже стали фанатом Peugeot. Наприкінці маємо нагадати, хоч Peugeot 3008 кросовер – це зовсім не той автомобіль, який вам захочеться втопити у осінньому багні. Тут нема повного приводу. Замість нього за зчеплення поза асфальтом відповідає система Grip Control. Але тут маємо нагадати, що для шаленого джиперства існує безліч інших машин. Навряд чи вони будуть такими ж затишними, певною мірою витонченими і економічними, як наш вагон-снаряд. Термін «вагон-снаряд» – це не наш винахід. Так великий фантазер Жюль Верн назвав транспортний засіб для мандрівки на місяць. Нашому мікрогібриду одного бака дизельного палива вистачає на 1200 кілометрів. Досить, щоб з'їздити на море, навіть якщо тепле море дуже далеко. Це був перший справжній осінній день, і він добіг кінця. Але ми провели його в гарній компанії, а отже провели його недаремно. З вами була Євгенія Руденко, Peugeot 3008 та знімальна група першого автомобільного.